а зараз знову захотілося грати на гітарі. Хоча Андрій Володимирович цю тему проштовхував роками. Типу, а давайте. Я подумав, а чо ні? Просто в цьому році, якщо бути чесним, я відчув впевненість, що я таки можу грати на гітарі. Може не як Бог, але все одно доволі непогано. Тейлор 555, 12-струнний, 90-х років, початку 90-х. Гітара набагато крутіша, ніж гітарист, скажімо так. Ну, я працюю над тим, щоб відповідати, ну, щоб бути достойним цього чарівного інструменту.